Чуть меньше месяца Славутскую больницу возглавляет новый генеральный директор Ярослав Водский. На этой неделе мы встретились, чтобы узнать, что изменилось за этот месяц. Змінилося те, що ми практично на сьогоднішній день більш інтенсивніше почали співпрацювати з службою, з Національною службою здоров'я України. Вже ми, так би мовити, на фінальному виході стосовно заключення договорів, як мінімум це буде в нас два договори, це паліативна допомога і пакет по туберкульозу, який ми плануємо найближчим часом заключити з Національною службою здоров'я. Крім того, дуже приємно, що медичний персонал згоден навчатися, згоден змінюватися. І, наприклад, для того самого паліативу нам потрібно було навчити як мінімум 4 медичні сестри і 2 лікаря для того, щоб отримати цей пакет НСЗУ. Зараз медичні працівники знаходяться на навчанні в Чернігові, і я думаю, найкоротший термін, вони вже приїдуть навчені, і ми заключаємо договори з Національною службою здоров'я. В нашем разговоре принял участие и генеральный директор Черниговского областного кардиологического центра Игорь Петрович Баток, который, как и обещал в августе, готов к сотрудничеству и помощи коллеге и приехал сегодня для встречи с врачами нашей больницы. Хочется подякувати Игорю Петровичу за те, що він, як і обіцяв, буде нам підставляти плече. І ми розпочинаємо цикл навчання медичного персоналу Славутської міської лікарні. Перший цикл – це буде цикл кардіології. Ну, докладніше, я думаю, Ігор Петрович розповість цю ситуацію. Це дійсно на сьогоднішній день є декілька таких серйозних проблем, в тому числі проблема з кардіологією в нас в місті. І я все-таки надіюся, що ми сьогодні плідно попрацюємо і на перспективу вже персонал буде більш кваліфікованіший і більш ефективніше зможе все-таки надавати медичну допомогу славутичанам. Тому що на сьогоднішній день наша задача медиків стоїть в тому, щоб ми змогли ефективно надавати медичну допомогу славутичанам саме в цій лікарні. Знаєте, сьогодні ми будемо говорити про гостокоронарний синдром. Синдром – це, перш за все, інфаркт міокарду. Про поширеність його, про тактику лікування. У мене є лекція спеціальна, яка охоплює всі три етапи – від первинки до вторинної ланки. Спеціалізований, яка показує випадок лікування одної людини, які за 45 хвилин зробили те, да, що не змогли зробити майже день. Тому для того, щоб не робити погано, да, і такі деякі лекції, які навчають, як робити правильно. То почнемо з цього, а далі будемо дивитися, як буде йти наша співпраця. Насколько я понимаю, ведь инфаркты лечат сейчас в специализированных медицинских центрах, то есть так, у вас фактически. Так, да. А вы просто расскажете им, что нужно делать? Естественно, да. Человека надо правильно и обезболить. Человеку нужно правильно поставить диагнозы. Правильно человека можно доставить, нужно доставить. Да. Как кажуть, вміло готувати, да не вміло подавати. Да. То есть в цьому треба, щоб чітко виконувалися всі етапи надання медичної допомоги, тоді хворий отримає ту допомогу, яку потрібно. И, конечно, мы не могли обойти в разговоре достаточно тревожную тему. Славутич практически попадает в окружение. С одной стороны, красная зона, со стороны Нежина, пожелтевшая зона со стороны Киевской области, да и сам Киев уже в оранжевой зоне. Как обстоят дела в Славутиче и советы жителям города? Ну, на сегодняшний день, слава богу, Славутичи але невелика кількість ковідних пацієнтів. Є специфіка взагалі ковідних хворих в тому, що дуже тяжко знайти вірус у пацієнта, який навіть хворий на ковід. Тобто у пацієнта з'являється вже та ж сама пневмонія, але специфічні аналізи вони показують негативний результат. Тому, звичайно, хотілося попросити наших славутичан. Перше, звичайно, це носіння маски. Як ви бачите, я вже в масці, я показую приклад, як потрібно її одягати. Це перше. Друге, звичайно, ви повинні знаходитись на соціальній дистанції. Це як мінімум метр один від одного. Якщо почуваєте себе хворим, якщо у вас збільшена температура, якщо ви відчуваєте слабкість, будь ласка, в першу чергу дзвоніть сімейному лікарю. Не йдіть в заклад, не їдьте в громадському транспорті. Не контактуйте з своїми колегами на роботі.
першу чергу, наголошую, дзвоніть сімейним лікарям. А сімейний лікар вже буде приймати рішення, куди вас далі госпіталізувати. Чи це необхідно дійсно продовжити діагностику в лікарні, чи можливо у вас звичайне ГРВІ, і вам потрібно просто-напросто відлежатися вдома декілька днів, і все буде в порядку. Масові захворювання на ковід – це наша, извините, безалаберність. Да? Коли ми розуміємо, що ми хворі, сідаємо в машину, починаємо возити людей як таксисти. Да? Коли ми виходимо на роботу, коли ми розуміємо, що мені вже зовсім погано, але все одно ми йдемо в громадські місця. В нашому закладі є комп'ютерний томограф, де певно 80% ковідних пневмоній пройшло через нас, але в нас не заболіли співробітники. Чому? Тому що є дистанція, тому що обробляється, тому що все витримується як треба, і розділені потоки пацієнтів. Ще раз наголошую, всіх ті хворі, основна маса, яка похворіла, це просто наша елементарна безалаберність, от і все. Тому дотримуйте дистанцію, носіть маски, і проблем великих не буде. Побывали мы и на встрече Игоря Петровича Батога с докторами Славутической больницы. А в самом начале лекции встречи администрация больницы благодарила Владимира Борисовича Кулеша за работу и проводила на пенсию. Оголошується подяка Володимиру Борисовичу за сумлінну ефективну працю в системі охорони здоров'я, високий професіоналізм та вагомий внесок в розвиток Славутицької міської лікарні Славутицької міської ради. Володимир Борисович, ці слова дійсно відповідають саме тим вашим якостям, які ви заслуговуєте. Дякую. Вам квіти і вам подяка. Дякую вам. Мені сьогодні понравилась одна фраза, чоловік, якого я дуже вважаю, що ти переміщаєшся з арени в ложу. В ближайшее время мы планируем провести еще одну встречу с генеральным директором Славутической больницы.